У таборі для переселенців живуть дружини луганських сепаратистів. Такі чутки почали ширитися Сумами. Причому під тиском неперевірених аргументів змінили свою думку до переселенців навіть дехто з до цього доброзичливо налаштованих сумчан. Хто ж дійсно знайшов притулок у духовно-оздоровчому таборі «Дружба», знає Оксана Усенко. 75 переселенців, 44 з яких діти, знайшли тут тимчасовий спокій від пострілів, вибухів снарядів та мародерів, які нині панують на Луганщині. За місяць проживання у Сумах люди потроху налагоджують побут та звикають до тиші. А допомога небайдужих сумчан їх неабияк підтримала. Навіть місцеві діти тут часті гості. Дружимо з деякими, вони нас розлікають, заботяться про нас. Скучаю за родными, ну, разъезжаюсь с некоторыми в разные страны, кто куда. Ну вот, мы остались сами в Украине. Ну, лучше, чем там, конечно, не стреляют, самолеты не летают, ну, спокойнее как-то. Много людей приезжают, помогают всем, чем могут, там, вещи, продукты, ну, все. Все, что могут, все и везут. Переселенці навіть почали поновлювати свої соціальні права – пенсії та компенсаційні виплати. Хоча для соцслужб ця справа не із легких. Удивительно, ваше дело только что пришло. Так что, говорит, в августе месяце, а я говорю, может, можно раньше? Нет, только в августе месяце начисление, говорит, вы получите, говорит, потому что многие еще не получили, но ваше, говорит, дело пришло. Та, як то кажуть, небо безхмарним не буває. Начебто по місту пішов слух, що тут живуть жінки-сепаратисти. Я заявляю відкрито, що це неправда. На сьогоднішній день тут знаходяться жінки навіть з чоловіками, тому що тут багатодітні сім'ї, в яких від 3 до 7 дітей, і батьки знаходять тут роботу. А між іншим, аби врятувати свої родини від результатів антитерористичної операції, люди спішно полишали домівки. Вони приїхали до нас прямо з ЖД вокзалу, таксісти їх сюди привезли. Вони методом втика тикнули Суми, тікали, вони не знали, куди їм тікати. Вони розкрили карту, побачили, що Суми, ну, за Харків чули, як вони розповідають, що чули за Харків, що там якісь події відбуваються, то в Сумах начебто тихо. І вони приїхали в Суми, на ЖД вокзалі вийшли, підійшли до таксистів, таксисти їх просто сюди привезли. Власне, у неперевірені чутки багато хто не вірить, адже важко назвати цих людей сепаратистами. Оксана Усенко, Антон Загайко. На часі новини.